Голова Національного банку. Голова фонду гарантування вкладів Ворушилін. І президент України Петро Порошенко. Це три особи, які відповідальні за банківський геноцид в Україні. Гонтарева, виконуючи команди, прямі команди президента Порошенка, обвалила банки, щоб позбавити українців вкладів, щоб забрати найвласніші шматки власності в юридичних осіб. Сотні мільярдів гривень через рефінансування, через обналічку в долари вивели за кордони, і сьогодні бюджет, кожен українець має за це розплачуватися. 2 роки, з 14 року ми воюємо проти Гонтаревої, вимагаючи її відставки. 5 проєктів постанов ми зареєстрували в парламенті з вимогою до президента звільнити Гонтареву. На жаль, усі ці 2 роки ніхто нам не допомагав у цій боротьбі. У тому числі і ті, хто сьогодні бігають і розказують, яка Гонтарева погана. Тарута, Юлія Тимошенко і інші. Сьогодні вони згадали про Гонтареву. Чому 2 роки, коли ми боролись проти Гонтаревої і продовжуємо боротися, чому ніхто не підтримав? Тому ми вважаємо, що всі ті, хто не підтримував нас у боротьбі проти геноциду банківського Гонтаревої, Порошенка, несуть солідарну відповідальність за обкрадання українців, за знищення банків, за величезну корупцію, яку ми сьогодні бачимо в банківській сфері. Тому, користуючись нагодою, я вчергове звертаюся до президента Порошенка негайно виконати свої конституційні зобов'язання і внести до парламенту подання про звільнення Гонтаревої з посади голови Національного банку. А від Національного антикорупційного бюро я вимагаю порушити кримінальне провадження проти Гонтаревої, голови фонду гарантування вкладів Ворушиліна і притягнути їх до кримінальної відповідальності за корупцію в банківській сфері. За цю корупцію розплачуються українці з державного бюджету. Податки, які ми платимо до бюджету, потім покривається корупція Гонтаревої, Порошенка і їхньої мафії. Замість того, щоб піднімати українцям зарплати і пенсії і створювати робочі місця. Радикальна партія вимагає покласти край цим зловживанням і корупції.